Святославу Марко всього 10 років, а він уже знає, як змусити собаку не просто слухняно йти поруч, а й подолати смугу перешкод. Його улюблениця – бішон фрізе Каліпсо. Міні-собачка з густою білою шерстю і очима намистинами, яка здатна підкорити серце і одним своїм виглядом радувати оточуючих. З нею хлопець бере участь у всеукраїнських хендлерських змаганнях. Я дуже хотів, що собі собаку, і того я собі попросив на Миколая собаку. А в нас сусіди розводили якраз бішонів, і ми не знали, яку собаку підібрати, бо я був алергіком на той час. І ми просто всі собаки нам не підходили, бо всі линяли дуже сильно. Мама Святослава поділяє захоплення сина, адже сама обожнює собак. Зараз Діна навчається на перекладача-кінолога. Каже, що найголовніше – відчувати прихильність і любов до чотирилапого вихованця, при цьому вміти проявляти суворість при спілкуванні з ним. Зараз навчаюся на кінолога-заводчика і на перекладача з англійської, помічник експерта в рингу. Тому що експерти приїжджають з різних країн, але офіційна мова, на якій ведеться експертиза, якщо звідти за кордонний експерт, це англійська. Переважній більшості, тому потребує наша українська кінологія перекладачів теж. Бо в 2024 році планується в Києві проводити чемпіонат світу, це є велика честь для України. В 17-му це був чемпіонат Європи, 24-му чемпіонат світу, і це зовсім такий інший рівень, де з цілого світу приїжджають собаки, достойні і змагаються за титули саме в Україні. Діна каже, що собаки цієї породи володіють енергійним, грайливим характером, а їх щирість і кмітливість роблять породу бішон-фрізе ще привабливішою. Якщо ви теж хочете взяти собі у дім такого пухнастика, будьте готовими до того, що ці собаки потребують особливого догляду. Залежить від темпераменту людини, від того, як людина проживає день. Чи вона більше часу проводить вдома, чи її більше немає. То треба зважити, дуже зважено до того відноситись, тому що треба взяти відповідальність, це як член сім'ї. І зрозуміти один єдиний факт, що це назавжди, допоки смерть не розлучить нас. І це не слова, воно так є. Тому треба дуже серйозно думати.